270 тисяч доларів США отримали громадські організації Донеччини та Луганщини на реалізацію грантових проєктів в межах програми ООН з відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки Європейського Союзу. У Краматорську в антикризовому медіа-центрі були підбиті підсумки конкурсу. Загалом донори отримали більше 80 заявок на участь. Втім, були відібрані 26 проєктів. Одною із умов було швидка реалізація наших проєктів. Як ви бачите, трішечки менше, ніж 3 місяці було в наших громадських організацій. Для того, щоб швидко реалізувати ці проєкти, впровадити все, що вони напланували собі, для того, щоб вирішити ті питання, ті проблеми, які вони бачать в своїх громадах. За умовами конкурсу, грантові проєкти, які подавали громадські організації, мали бути за 4 пріоритетними напрямами. Перший – це залучення громадян до процесу прийняття рішень щодо організації та якості послуг. Другий та третій напрями – економічний розвиток громад та проведення антикорупційного моніторингу влади. І останній напрям – заохочення участі громадян на місцевому рівні у дорадчих органах, запровадження інструментів участі. Те, що вже сьогодні є. Це електронна черга в управлінні соціального захисту населення у Торецьку. Це соціально-психологічний консультаційний центр «Кенгуру», він називається, розуміємо, кожного в селі Нещеретове. Сільськогосподарський обслуговуючий кооператив існує в селі Миколаївка. Перше, що вони зробили, вони купили екскаватор і провели в садиби воду. Розмір гранту для однієї організації був до 10 тисяч доларів. Серед проєктів, які перемогли – консультаційний центр для жінок, що потерпали від насильства, моніторинг прозорості влади, центр соціально-психологічного розвитку для діток, що потребують корекції розвитку мовлення, створення сільськогосподарського та бджолярського кооперативів, швейна майстерня, центри підтримки бізнесу, зелені садиби, навчання електронному врядуванню. 10-й результат – це проєкт для місцевої гімназії, коли діти, самі школярі, написали проєктів, мабуть, 18 їх було, і вони також провели свій внутрішній конкурс в гімназії і перемогли 6 проєктів. І за кошти проєкту громадської організації їм було закуплено те, що вони попросили, що було потрібно дітям для розвитку власної гімназії, для свого розвитку. Це медіаклуб, причому досить такий уже професійний медіаклуб, спідкубінг-клуб, зелений клас – це спеціальне таке обладнання, щоб проводити навчання за межами школи, на дворі, на вулиці, щоб було цікаво. Зона відпочинку та розваг. Донори зазначають, у 2020 році конкурс грантів буде продовжено. Пріоритетними будуть ті ж самі напрями та захист прав людини. Всю інформацію щодо грантових проєктів можна знайти на сайті програми розвитку ООН в Україні.